Значить, свій час ми вже зверталися, було рішення про виділення земельної ділянки під будівництво 8-квартирного житлового будинку. Ну, але так як обставини змінилися, ви бачите, як працює зараз залізниця, яке фінансування, тому такого рішення по залізниці, щоб виділити кошти під будівництво цього будинку, не було. І тому зараз ми хочемо, я звертаюся до вас, щоб ви підтримали цю пропозицію, тому щоб ми цю ділянку використали під три будинки, ще трьохквартирний житловий будинок. Тому що в нас, ну я так коротко, щоб ви зрозуміли, дистанція колії не тільки займає Ківцівський район, ще 6 районів області, і Волинська, і 2, один Львівська, і Рівненська. Ну, так як базується підприємство в Ківерцях, всі податки сплачуються по Ківерцях. За прошлий рік ми сплатили 8 мільйонів 306 тисяч. Так що, вдумайтеся, це йде і податок за землю, прибутковий і пенсійний. Тому що така ситуація. І в мене працівники, які потребують, вони прийшли з Дніпропетровського інституту, молоді спеціалісти, і зараз практично один працює вже з 2001 року, так, щоб їх не втратити. Я вимушений був їм надати тимчасове житло, і вони в даний час живуть в виробничо-адміністративному приміщенні. Розумієте, навіть не пристосоване нормально для житлових. Вже сім'ї порозросталися, вже по двоє дітей. І зараз, щоб їх зберегти і щось дати, треба. А один вихід, це так як залізниця зараз не виділяє кошти під будівництво, це при вирішенні земельного питання. Ми можемо тоді звернутися до залізниці, щоб вони надали цим працівникам безвідсотковий кредит на будівництво. Оце одне єдине вирішення питання. Земельна ділянка, яка є, це біля засільгостехнікою. В свій час вже там будували, пробували будувати будинок, був фундамент, його потім розібрали. В даний час ця вся площа заросла чагарниками, утворили сміттєзвалище. Щоб там щось почати, треба це все вирізати, вичистити і завести, напевно, з 1000 кубів землі, щоб це вирізати цю площу. От я, якщо це буде вирішено, ми зможемо їм допомогти, і так, щоб при виділенні тих коштів люди можуть щось собі побудувати, тому що іншого варіанту немає. Це я прошу підтримати. І самі розумієте, це не особисто моє питання, що є для себе, а це виробниче питання для людей. Як інформація з бюджету 10 мільйонів складається? Ну, трошки більше. Прибутковий 2 мільйони 226 тисяч і пенсійний 6 мільйонів. Пенсійний – це не наш. Я говорю по району. Це не міської ради. А я не сказав, що в міську. Це, що ви тут якраз розміщені і сюди сплатили. В районі. В опозиції. Так, ви знаєте, що 30 сотих землі на 3 квартири – то дуже багато. У нас приходить жіночка з багатодітної сім'ї, там дітей 8 чи скільки там дітей, і ми їм відмовляємо в будівництві будинку. А це для трьох людей, якщо їм дають безпроцентний кредит, то можна купити квартири. У нас море лікарів, вчителів, які не мають квартир. У нас черга тут. А то дати 30 сотих. А 30 сотих землі, це як 6 сотих дають на будівництво будинку, то можна дати 5 людям під будівництво житлових будинків. Там вже немає тих 30, тому що там розташована та земельна ділянка так, що там і зліва, і справа є, і з іншого боку вже там викопаний якийсь ставочок. Там вже я розумію, що молоді люди приїхали, а нас море молодих людей, які не мають житла. Ви розумієте, там таке розташування, і я ж сказав, які там неудобства і це все. А справа в тому, що в нас черга така, 1000 людей на чергу на участки стоїть. Не краще було б кредити взяти вам і купити тим людям квартири. Все рівно кредити будете брати.
Тому що складеться різна думка про те, і наші людей. Кредити на купівлю не дають. Не дають. Вони тільки можуть дати. І тим більше я вам говорю, що ця земельна ділянка, вона вже там заросла чагарниками. Вже не... Я працюю тут вже 27 років начальником санкції Польії в Росії. І я, скільки я тут живу в Ківерці, більшу половину життя тут прожив і пропрацював. Я знаю ту ситуацію по цій частині міста, де за цей час нічого не зробили, а тільки зараз відтя звали, що так, питання депутатів. Площі було, що було 30, що ви казали, так. Передня площа будується 30 за тою територією 15-квартирного будинку. Те, що викупили люди самовільно ці там будові, чи що тут при проєктуванні буде враховано, чи їх там 800, якщо там буде з розрахунку, там більше не вийде. Так що там 8-10. Так, дякую, Михайло Андрійович. Питання є? Розумієте, ми могли б питання вирішувати, якби десь є в прилеглих селах. Але ці працівники, вони мусять бути десь ближче роботи, бо робота зв'язана з безпекою руху. В будь-який час дня і ночі вони мають бути близько тут і вийти на роботу. Я хочу підтримати Михайла Андрійовича в тому, що ця земля вже виділена на станції Польська. Тому сьогодні переформувати, що її забрати і вже там десь інше розподіляти, то напевно буде вже не коректно і не гарно. Якщо підприємство просить для своїх працівників, то треба дати, і хай люди строяться, хай люди живуть. Свої кращі часи ми будували на Васильєва два будинки восьмиквартирні, побудували залізниця і ми господарським способом біля СБУ два будинки. Амбулаторія тут, пам'ятаєте, яка там була будівля, вже теж перетворювалася. Переобладнали три сім'ї, відселили з того адміністративного, дали людям. І зараз три сім'ї там живуть. Ще оті 5 сімей, щоб відселити, тому що дивитися, як ті діти ходять, вилазять на ту техніку на території, це дуже небезпечно. Пане, я ще питаю, можливо, той і не зовсім до керівника, мені до цієї солодини питання. Якщо у нас, я розумію, сьогодні по земельному законодавству ніби безкоштовно кожна людина має право, скільки там отримати, 10-12 соток землі і так далі під будівництво житла. Так? Є таке прописано. Скажіть мені, будь ласка, як в нас в Раді, в місті керуємося ми цим законодавством? Тобто я знаю, що більше, якщо виділяємо, то 0,6. На якій підставі ми 0,6 ставимо? Для будівництва. Для будівництва. Я 12 років при мені землю під будівництво не виділяли. Одинокі ділянки були, які виділялися за рахунок вилучення. Дільниця від своєї території. Можливо, у вас є. Просто я знаю, ми які всі живемо в місті, то більше як 6 ніхто практично не виділяє. Тобто десь якісь... Чи за того, що у нас не вистачає землі? Чи за того, що... Ні, це за фундаментом можна. Але в нас, у місті, виділяється в основному 6. Чи це ми десь до якихось сесій приймали рішення? Чи де? Ну де у нас таке було? Дивіться, те, що виділялося. Виділялися земельні ділянки на підставі схем планування території. Попередні роки, коли вони виділялися. Якщо виділялися по вулиці Мазепи, то проєктом поділу території вони запроєктовані були по 800. Якщо виділялися там в іншому масиві, проєктом поділу території були запроєктовані по 600 чи по скільки. Тобто вони виділяються на підставі попередньо затвердженого. Тобто затверджується попередній план поділу території, по скільки, і тоді вони розділяються. Але з 98-го року виділилися. Добре, і друге питання. Сьогодні ми розглядаємо питання, виноситься, яке вже розглядалось. Практично вже ту земельну ділянку було виділено. І було виділено під будівництво. Так. Тобто цільове призначення аналогічне, те саме, що й зараз. Скажіть мені, будь ласка, це обов'язково є рішення повинно бути сесії? Чи це на розгляд керівника вони повинні самі вирішити своїм профкомом і так це ще поділити ту землю, як вони рахують за потрібне? Попередньо ділянка виділялася для будівництва багатоквартирного будинку РТП.
РТП від неї відмовилося. Тоді ми дали дозвіл на розробку проєкту, навіть не проєкту, на погодження місця розташування ділянки Львівській залізниці. Поки вони не робили документи, деякі зміни відбулися в земельній кодексі, і не потрібно зараз робити погодження попереднього матеріалу попереднього погодження. Взагалі цей проєкт виник через що? Через те, що ми давали дозвіл Львівській залізниці не тільки на розробку 8 квартирну, але й на розроблення, на підготовку матеріалів попереднього погодження. Матеріалів попереднього погодження вони не зробили і не подали. А зараз цього не вимагається вже. То тоді, якщо таким чином... Вони повинні на сьогоднішній день розробляти проєкт землеустрою. Ми зараз розглядаємо зміну, чи ми розглядаємо по-новому виділення земельної ділянки? Ми розглядаємо зміну, питання це ніби обговорювалося, але змінилося законодавство, так? Ділянка як така не була надана, тобто вона зупинилась на етапі розроблення проєктної документації. Міської ради. То ми могли б її перерозподіляти? Чи треба тоді, коли... Треба відміняти попереднє рішення, що ми їм дали. Ми попередньо їм дали вже ж. Питання обговорили, дали їм дозвіл, тільки що трошки інакше сформували рішення. Так, дякую. Ще питання? Я пам'ятаю, як ви розказували, що через рік ви побудуєте там багатоквартирний будинок, назвали прізвище конкретно. Вісьми чоловік, які планують там отримати квартири. У мене запитання, де ділися ті 5 чоловік, які були? 5. Ну якщо ти зараз отримав 5 чоловік, це по математиці, якщо виходить. І чи є серед тих 3 чоловік, які є, мається на увазі, чи вони були попередньо 5 років назад, чи є, чи зараз, можливо, якісь нові люди знову появилися? Я вам скажу, тоді як розглядалось питання, тоді залізниця обіцяла виділити кошти, і було б фінансування. Є в нас будівельне управління, яке займається будівництвом житла, це могли б за рік побудувати. Ну так як ситуація змінилася, коштів немає, будівництва немає, і бажаючих будувати з цієї кількості людей тільки лишилося троє. А ці бажаючі за кошти немає. І тому, якщо зараз взяти більше людей там, і будувати будинок, повірте, це буде тупік. Нема бажаючих, щоб стали будувати. Так, шановні депутати, є пропозиція припинити обговорення. Значить, дивіться, будь ласка, Михайло Зіновський. Дякую. Як тут правильно побудувати тоді голосування? Сергій допомагає. Я зараз, щоб вони не казали, щоб я... Володимир Володимирович, в мене взагалі, ми вже тоді говорили, там трошечки ви не так сказали. Ну, треба бути правильно. Ну, то я зараз іншу про. Значить, перше все. Ми завжди рекомендували так, щоб на голосування ставили те питання, як рекомендувала комісія. Ну, комісія ніяк не рекомендувала. Ну, чекайте. Комісія проголосувала за те, що відмовили. Сьогодні. Сьогодні. Ну, яка різниця? Значить, так. А якщо, допустимо, взагалі комісія попередні рази не рекомендує, то ми теж то вам казали, тоді взагалі ніякої рекомендації не виносити в цьому письмовому варіанті. Рекомендації ми не виносили, ми просто рішення. А тепер є рекомендація. Значить, шановні депутати, оскільки сьогодні в 2 годині відбулося засідання земельної комісії, комісія даний проєкт рішення, який у вас є, не підтримала. Ви зрозуміли, цей проєкт рішення, який є, ну це в підтримку Львівської залізниці. Комісія не підтримала. Тому є пропозиція. Спочатку ставимо рекомендації комісії, де стоїть питання відмовити. Так, правильно кажу, Василь Вікторович? Якщо воно проходить, значить проходить. Якщо не проходить, тоді ставимо цей проєкт рішення, який у вас є в книжечках. Так? Так. Дякую. Значить, шановні депутати, є проєкт рішення, ну, є рекомендації комісії, щоб відмовити Львівській залізниці щодо внесення змін. Розумієте, про що я думаю? Так. Значить, хто за даний проєкт рішення про відмову, вибачте, зі слуху не спіли, прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка, чинна комісія. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 за. Хто проти? Відмовити за. Хто проти? Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. Десять. Утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Утрималось сім. Значить, перше рішення не проходить, так? Так.
Хто за той проєкт рішення, який у вас є в роздатковому матеріалі? В роздатковому матеріалі. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім проти. Ви себе не порахували, якщо за. Ні, я за. Хто утримався? Утримався. Раз, два, три, чотири. Ну, на жаль, рішення не те, не те, не те. Чотири, що це було? Ну, що там було? Що там було? Будуйте порахувати. Багато спільних питань для міста, і всі, я завжди піднімав і завжди допомагав. І ще ви не приймаєте. У мене є пропозиція переголосувати. Я думаю, є пропозиція переголосувати. Я кажу, підтримати. І зараз, будуйте. Територія ваша, на зустріті. Зараз виникне питання з цим, згідно регламенту діяти і в іменному режимі поставити голосування питання. Хто за? Дай все. Тому що це голосування, яке відбулося, воно, я вважаю, воно не є відповідно до регламенту, воно не є чинним. Тому є пропозиція поставити на голосування повторно в іменному режимі. Це від зміни, а не земельне питання. Земельне питання. Вибачте, це зовсім наші питання. Виділено. І перед цим треба було проголосувати. Вже, вибачте, треба було перед цим говорити. Є пропозиція депутата Третьяка дане питання проголосувати, проголосувати по іменному режимі. Не буде? Значить, є пропозиція. Хто за дану пропозицію? Нас в регламенті записано земельне питання. Є регламент. Тут не виділення. Так, хто за те, щоб дане питання проголосувати по іменному режимі? Прошу проголосувати. Хто за? Хто за те, щоб дане питання? Давайте розберемося, що написано в регламенті. Голосування по імені коли ставиться? Виділення земельної ділянки. Ми вже проголосували раз, другий раз. Тепер поіменне, що це таке, як воно називається? Ні, ну є пропозиція депутата. Пропозиції не може бути, тому що є регламент. Зачитайте.